Доброго дня. Давайте спочатку з вами познайомимося. Мене звати Наталія. Як звати вас? Мене звуть Єгор. Дуже приємно, Єгор. Маргарита. Дуже приємно. Давайте, мабуть, почнемо з того, що ви нам розкажете, як ви саме опинилися у нас в Смілі. Адже, наскільки ми знаємо, ви самі з Харкова. Так. Так сталося, що наш тато народився та виріс в місті Сміла. Тому ми їхали цілеспрямовано сюди до батьків, так як знали, що в нас буде місце, де ми будемо жити. І ми були не одні, нас всіх прийняли. Так, далі ми тут знаходимося. Тобто ви приїхали до рідних, і вам було, мабуть, ще легше, так, адаптуватися якось до нового місця? Спочатку ми думали виїхати взагалі за кордон через активну діяльність в нашому місті. Але прийняли рішення, що спочатку ми від'їдемо трошки далі і подивимося, може таки все закінчилося б. Але так як взагалі пройшла адаптація ваша, Єгора, у новому місті, все-таки все незнайоме, ну, трішечки знайоме, так, але ж все рівно. Більше вже звикли до Харкова, до такого великого міста, і тут все, в принципі, по-новому. Ну, адаптація пройшла достатньо швидко. Єгор знайшов друзів, я знайшла роботу. Дякуючи керівникам, я через місяць після того, як ми сюди приїхали, вже вийшла на роботу. 9 травня був мій перший робочий день. Тобто заговорили про роботу, давайте ви детальніше розкажете нам, де ви працюєте, ким, чи подобається вам тут працювати, можливо, якісь нюанси зі своєї роботи? Звичайно, нюанси є, тому що я лікар-педіатр первинної ланки, тобто я займаюся лікуванням та підтримкою здоров'я дітей в поліклініці, тобто амбулаторно. А тут мені довелося трошки змінити свій напрямок діяльності. Я вже стала лікарем-педіатром стаціонарного відділення дитячого. І трошки спочатку мені було важко, але дякуючи колегам місцевим і колегам з рідного міста, я вважаю, все вийшло. Розкажіть конкретніше, де саме ви працюєте в стаціонарному відділенні? У міській лікарні? Ні, це районна лікарня. Районні лікарні. Так, імені Софії Бобринської, це дитяче відділення, невелике, але педіатричне, рідне вже тепер. І там от я і працювала. Так, чи з'явилися вже якісь, можливо, постійні клієнти, пацієнти ваші? Взагалі так, є ті люди, які зверталися за допомогою в районну лікарню, також вони мають можливість мені зателефонувати. Також іноді бувають дзвінки, і мені починають говорити: ваш телефон нам дали там-то, ті-то. Я взагалі не розумію, про кого ви не кажете. Ну, так буває. Але я готова надати допомогу і консультувати. Так як також дуже багато пацієнтів приїхало з інших міст, київляні. Вони чогось так співпали, що багато київлян до мене звертаються. Так, і ті, хто тут жили і живуть, яких влаштовує мій підхід до лікування дітей, вони звертаються і отримують свою допомогу. Кожен лікар, він як художник. Тому тут немає якогось, ну, стандарту. Ми не можемо, ми повинні лікувати кожного пацієнта окремо. В кожного взагалі то свій підхід. Доказова медицина або медицина досвіду взагалі, тому можливо і так. Але люди дзвонять, люди звертаються, я надаю допомогу, надіюсь, вони задоволені. Діти одужують, тому, я думаю, результат є. А як з роботою тою, яка залишилася в Харкові? Спочатку керівництво надало можливість нам працювати тим, хто виїхав, тому що не всі виїхали. Дало можливість працювати дистанційно, тобто дивлячись на те, що наші пацієнти також роз'їхалися дуже багато по містах України і за кордон, тому ми могли дозволити собі працювати дистанційно, консультувати
під час хвороби дітей або вакцинація, тобто ті питання, які можна було вирішити дистанційно. А там я працювала дистанційно, тут я працювала в дитячому відділенні, і отак і було. Ви сюди приїхали всі разом, так, з чоловіком? Чоловік деякий час був з нами, але потім він виїхав на роботу до міста Харкова. З нами приїхала наша подружка сім'ї з дітьми, з двома, та зі своєю мамою. Батько їх також залишився в місті Харків на роботі, а вони виїхали з нами. Але трошки побули, коли ЗСУ надало можливість повернутися в більш спокійне місто наше, вони повернулися, а ми прийняли для себе рішення поки залишитися. Тобто чоловік повернувся, так, він працює зараз в Харкові. Ви, я так розумію, поки плануєте залишатися тут. А взагалі, які плани на майбутнє? Чи збираєтеся ви повертатися назад до Харкова? Чи, можливо, як ви вже там думали, так собі, можливо, за кордон? Чи в якесь інше місто, можливо, думаєте переїжджати? Взагалі, спочатку ми думали, що ми трошки пересидимо і повернемося додому. Але немає впевненості в тому, що ми повернемося і все буде спокійно, тому що все одно дії продовжуються, інформація надходить, інколи від неї стає трошки радісніше, а інколи, як і всі люди, засмучуємося. І на даний момент рішення остаточного бажання є, але рішення остаточно повернутися додому поки що не можемо ми прийняти. Розкажіть тоді нам детальніше про те, як ви виїжджали з Харкова, чи складно було це зробити, от чому так ви виїхали, чи залишилося у вас щось ціле в Харкові, квартира, можливо, машина, як ви взагалі сюди добиралися і яка ситуація наразі зараз там, в Харкові, де знаходиться ваш чоловік? В той день, коли почалася війна, це було десь 5 ранку, чоловік розбудив мене і сказав, встаємо, почалася війна, і вже ми чули звуки артилерії, ми чули вибухи, ми зібрали деякі речі, і так як ми продумували наші дії в тому випадку, якщо почнеться війна, ми пішли на роботу, ми пішли в поліклініку, і до 5 квітня ми знаходилися, ми жили в підвалі нашої поліклініки. І ми були не одні, так як неподалік від поліклініки є військова частина, не діюча, але люди там живуть. Офіційно наша поліклініка не була бомбосховищем і укриттям, але люди йшли до нас. І ми прийняли перші дні, перший тиждень ми прийняли. Нас було взагалі 74 людини, з яких 34 дитини. І всі розмістилися, наскільки це було можливо, всі розмістилися там. І до 5 квітня ми знаходились там. Ті люди знали, що можливий напад на їх військову частину, тому вони виїхали з дітьми звідти. А ми надіялися, що це швидко закінчиться, ми зможемо повернутися додому і, можливо, все буде так, як раніше. Нам так здавалося і хотілося. Але пішла інформація тоді, що буде активний наступ на місто Харків, і ми прийняли рішення виїхати. Ми не їхали на евакуаційному поїзді, ми їхали на звичайному поїзді, хоча було дуже багато людей. Це вже пройшов деякий час від початку. Але на вокзалі було дуже багато людей. Ми приїхали на вокзал, чекали внизу біля метро, бо була тривога, були активні обстріли. І в той момент ми вже, на жаль, розуміли. Це артилерія, гради, смерчі. Тобто ми мали такий маленький опит в цьому. І ми сиділи внизу, чекали, поки наш поїзд приїде. Було дуже страшно, було достатньо некомфортно, тому що в'їхати в поїзді – це звуки різкі іноді, а вони для нас в той момент були взагалі
ну, асоціювалися з іншим. Тому ми приїхали і тут вже почали якось обживатися, якось приводити до ладу своїх дітей, давати можливість їм розслабитися і самим розслабитися також. Єгорчику, розкажи нам, будь ласка, ти приїхав сюди до нас у Сміло з батьками своїми. Так. Ти ходиш, навчаєшся, правильно? Я навчаюся дистанційно. Мама мене записала на тхе-кван-до. Тобі подобається? Ти знайшов там друзів якихось? Так. Розкажи про своїх друзів. Тобі подобається ходити, відвідувати, займатися? Так. Мені подобається ходити на тхе-кван-до. Я з ними іноді зустрічався на площадці в центрі. Тобто ви зустрічаєтеся, проводите час разом, так? Куди ви, можливо, разом іще ходите? Є якісь улюблені місця ваші? Ну, ми з моїм другом Рінатом, коли була весна, ми там возле кружка стоїть пушка. І ми на пушку эту залазили, я розказав, як там пушка заряджається, стріляє. Ми от это наводили, там штучки некоторые крутились, мы наводили, типа заряжали снаряд, такие отходили, типа, и там типа выстрел. Тобто ти вже розумієшся, так, якою, на якійсь техніці, тебе цікавить ця тема, бо ти так активно розказуєш, де що заряджається, де що крутиться, так? Тобто ти знаєш щось про це. Так. Колись приїжджали до моєї тьоті, ми там з Тихоном і Ілюшою іграли. У нас було там багато автоматів, можна було вибирати будь-який автомат, ми там забігали на підвал такий. Путін іде, стріляй! Тихон, Ілля, це друзі твої. Ми військовими, так, називаємо? Так. Ми українські військові. Бували, що от я був Україна, тут США, тут Польща, тут Туреччина, іноді, тут іноді Канада, тут Німеччина, тут ще хто-то, тут Польща взагалі. Ну, знищуєте москалі. Так. Страшно тобі було, коли ти був ще в Харкові з татою і мамою, коли ви жили у підвалі? Ну так, колись ми ночі ходили чи купати мене, чи в туалет ходили. І там, коли ми поверталися, було чутно дуже сильний голос літака. Тобі було страшно в такі моменти? І ще колись ми сиділи між коридором, отут була стіна і отут була стіна. Тут були дуже товсті стіни і була тривога. І папа з мамою вилітають, я хотів подивитися, вони піднесли мене к окну, я там подивився. Пройшло время, красний купол, пройшло ще время, красний купол. Ну, там якісь взриви були, або стріляла щось, що так було. Тобто ти це бачив на власні очі, так? Так. Там ступеньки були круті. Я там уже не сильно високий, я чуть-чуть спустився, потім пригнув, потім швидко спустився в підвал і побіжав туди. Ну, у мене там в сусідній кімнаті, там було дві кімнати. Там був друг Міша. Це твій друг з Харкова? Да. Ви спілкуєтеся з ним? Якось підтримуєш, можливо, якісь зв'язки зі своїми друзями? Ну, в мене є номер мого друга, мого брата, моїх бабусь. Ти був радий, коли приїхав сюди в Сміло до бабусі з дідусем? Так. Ти давно їх не бачив, так? Тобі подобається проводити час з дідусем, з бабусею? Так. Як ти проводиш своє дозвілля? Чим ти ще займаєшся? Можливо, в тебе якісь ще захоплення є? І ми сюди їздили в Черкаси, в музей. Там був мамонт, там його кості були, мамонт. Ну, він був зібраний, тільки без шкури. Там була ще й воєнна тематика, там був... Типа град,
була ракетниця, фотографії воєнних. У мене є вдома калаш пластмасовий, є пулемет, є МП-40С вдома. Вони всі стріляють, тільки калаш, там батарейки я ставив, він так громко стріляє. Такий голос дає. Можливо, там собачка у тебе тут живе. Котики. У нас є дві собаки, одна чорна, її звуть Ніка, а другий він такий рижий, його звуть Персик. Я з Персиком і Ніка граю. Іноді навіть беру їх на руки. Ти любиш тваринок, так? Так. В Харкові в тебе не було домашніх тварин? Ні, але ми з матусею плануємо купити французького бульдожку. А у мене любима собака, якщо буде видно, що в мене любима собака – це мопсик. Мені дуже подобається мопсик. А мені подобається бульдог французький. Ну ти, можливо, маму вмовиш на мопсика, так? Так. У нас є попугай ще. Угу. Ти привіз його з Харкова, чи він був тут уже в бабусі? Він був тут. Угу. І ще в нас був кот Блек. Він був чорно-білий. Ну, він приїхав сюди з Харкова. До того. До того. Так. У нього харків'янин. Його мама теж в Харкові живе. Її звуть Соня. Вона в П'ятигорську. Дідусь ж їхав з П'ятигорська, мабуть, забирав того кота, брав, їхав з П'ятигорська аж сюди, сміяло. Ну ти зараз напрактикуєшся на Нікі, на Персику, так, і вже потім в майбутньому будеш досвідченим таким, і будеш знати, як доглядати вже за своїм мопсиком. Так, так. А папа взагалі хоче німецьку овчарку. Ну, будете якось домовлятися, правильно? Може, ми купимо вообще мопсика, французького бульдога і німецьку овчарку. Буде три собачки, так? У кожного своя. Так. А за татом сумуєш? Так. Так? Скільки ти вже його не бачив? Даже не знаю. Місяць, мабуть. Ну, ти з ним розмовляєш по телефону? Більше двох. Так. Більше двох місяців. Ти з ним розмовляєш? Так. Часто? Так. Майже кожного дня? Майже, так. Розкажи, як ти допомагаєш своїй матусі в її роботі такій. Ну, колись ми їхали до Тоні і Льоні, мама їх лічила. Я танцював, щоб вони не звертали увагу, щоб вони не кричали і не плакали. Тобто ти відволікаєш, так, діток? Так. Розважаю. Помічник лікаря. Так. Молодший спеціаліст. Так. А ким мрієш бути? Ким ти мрієш стати, якою хочеш професію? Я ще не знаю. Ну ти, так я бачу, добре займаєшся в плані чимось із озброєнням. Мамі допомагаєш в лікуваннях, можливо, якийсь лікар. Так, я думаю стати воєнним, я вже знаю, як перезаряджати калаш. Так, то все-таки воєнна, так? Не так, як мама, тато не лікар. Так. А можливо, воєнним лікарем станеш? Можливо, так. Ну от. Сумістиш два своїх захоплення. Так. А що ти плануєш, про що ти мрієш після того, як закінчиться війна? Що ти хочеш зробити? Можливо, кудись поїхати? Ну, поїхати в Київ, поїхати в Закарпатську область, щоб погуляти в Букові праліси. Там буває, що середній рост цих букових пралісів 400 років. Ого. Я навчаюся в школі інтелекту України, і ми там багато чого вивчаємо. Ти молодець такий, різносторонній хлопчик. А про що мрієте ви? Повернутися додому. В мирне місто. Повернутися, щоб там хоч щось залишилося. Тому що центр нашого міста, серце нашого міста, воно покрите, понівечене, покрите рубцями і слідами від діяльності тих, хто прийшов нас рятувати. Але наш будинок, наша квартира стоїть. Тому, витримала. Так, вона витримала цей натиск. Тому ми надіємося, що ми повернемося додому
Мабуть, так, як раніше, вже не буде. Але ми надіємося, що буде краще. Ми дякуємо вам за таку приємну, щиру і теплу розмову. І бажаємо вам, щоб усі ваші мрії здійснилися, щоб якнайшвидше настав мир, і щоб ви повернулися у рідне місто, яке буде тільки розквітати і радувати вас своїми прекрасними краєвидами, архітектурою і всім іншим. Дякую. Дякую.